Ізмаїльські правоохоронці за кілька годин встановили особу чоловіка, який за день скоїв два злочини. Правопорушника затримали і доставили у відділ поліції. Перше повідомлення надійшло від жінки, яка розповіла, що невідомий чоловік проник до приміщення медичного кабінету, розташованого в дитячому садку, де намагався заволодіти майном. Того ж дня до правоохоронців звернулася пенсіонерка. Вона розповіла, що невідомий представився контролером комунального закладу і пройшов до її квартири. Коли ж господиня попросила чоловіка пред'явити документи, він вихопив з кишені ніж. Погрожуючи розправою, чоловік забрав її сумку, в якій знаходився гаманець та мобільний телефон. Після цього зник у невідомому напрямку. Жінка змогла детально описати зловмисника. На оба адреса виїхали одразу дві слідчо-оперативні групи і задокументували дані преступлення. В ході опросу потерпівших і свідчих було встановлено, що оба преступлення совершило одне і те ж лице. Були орієнтовані все сотрудники Измаильского отдела полиции, оперативные подразделения, участковые, патрульно-постовая. На следующий день по ориентировке патрульно-постовой был задержан мужчиной, доставлен в Измаильский отдел полиции, который дал признательные показания о совершении обоих преступлений. У ході роботи з підозрюваним він зізнався у тому, що пограбував продовольчий магазин та має причетність ще до кількох пограбувань. З його слів також стало відомо, що він ніде не працює і певного місця проживання не має. Я практично бомжував, вирішив вкрасти, похитити якесь імущество, хоч якесь. Зайдя, увидів відкритий кабінет, зайдя, увидів сумку, в якій лежав телефон. Я решил его похитить. Но взял ПВО, я вернулся, зашла работница, с которой боровшись, она не удалось мне, забрать этот телефон, и я, развернувшись, убежал. Чоловікові повідомили про підозру у вчиненні зазначених злочинів. Ізмаїльський міжрайонний суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. Працівники кримінальної поліції перевіряють його на причетність ще до інших правопорушень. Досудове слідство триває. Олена Маливан, Андрій Романовський, Бессарабія ТВ.